Цього процесу, як це став, обернувся до мене назад, це етика, взагалі, що це таке? Сюди нападання, там, я тут сиділа, на представник графону присяде, тут немає порушень ніяких, ніхто ж нічого не робить. Чому суд ведеться далі, зйомка? То судді стану. Так, добре, сіді. Сюди нападання, прошу пересісти біля адвоката. Шановний прокурор, шановний захист обвинувачення, ми не назову робимо зауваження громадянці Пасько. Вона не виконує вимоги суду з приводу відеофіксації. Прошу висловити свою думку. Шановний суд, я відповідно до статті 330 передбачені заходи про порушення порядку судового засідання. Неодноразово вільному слухачу Пасковій Сіванні відправився судом головуючим зауваження з приводу недопустимості і заборони проведення відеозйомки зараз судового засідання. Незважаючи на це, вона того порушує вказівки головуючого, не підкоряється розпорядження головуючого. У зв'язку з тим, що в даному судовому засіданні неодноразово головуючого були зауваження, на які вони відреагували, не переконали відеозйомку, прошу суд прийняти рішення про її видалення за судового засідання. Дякую. Захист, прошу висловити свою думку. Дякую. Обвинувачена. Дякую. Я